гэта вас. І ми сьогодні хочемо зложити свої віншування для вас. Славився світле, одинався раді, лечилось до народження. Господь любов, Отец один, и планы свой для вас открыл. Покликал быть святым и чистым, и руки ваши носил. Вы, як свята, до правого неба, ведите нас с собой всех. Разлуки ваши до хлеба, Пан дал для верных услуг. Из вас слово промовляє, а ви Христа даєте нам. Нехай же вам благословляє на кожну крок Бог і Пан. Нехай во всіх добрих справах Він буде мудрістю для вас. Марія Мати, хай ласкава, вас отуляє кожен час. Так сталося, що дві одметні дати, ваш день народження і день призначення праці в нашу парафію стоять побач. Тому сьогодні ми віншуємо вас з нагоди тих двох одметних датів. Ми вельми вдячні Богу за те, що ми споткали вас на своїм житті. Сердечно дякуємо вам за промовлене Слово Боже, за кожне добре слово, яке ви знаходите як для старейших, так для молодших і для самих маленьких. Дякуємо вам за вашу відданість праці своєї, за чулость у своїй праці і за терпливість. Тому жадаємо вам моцного здоров'я і фізичного, і душевного здоров'я, і духовного і спокою, як вас ніхто і ніщо не турбувало. Храните же отворные границы, житё костёла, веру и знамения. Вам продаж очень низко поклониться за первый год отдального служения. Здоровья и зычек, чтобы было веселейших, открывайте працы и святарской службы. Хай Бог благословляет целейших, подтяжкой и почестной службы.